У селі Серхів на Камінькаширщині горіло 2 гектари торфу. Спільними зусиллями декількох пожежно-рятувальних частин займання вдалося загасити. Також на Ковальщині вогнеборці ліквідовують пожежу на торф'яннику, площа якої становить 1,5 гектара. До гасіння залучені вогнеборці з різних частин та 6 одиниць техніки. На даний момент ліквідація триває. Близько 2 гектарів горить поблизу Головненській громаді Ковальського району. Не працюють рятувальники ДСНС та команди місцевих пожежних охорон. Фактично цей процес ускладнюється також важкою доступністю до цієї місцевості і віддаленням вододжерел, оскільки спекотна погода, суха, меліоративні канали досить швидко міліють, і тому потрібні заходи додаткові для того, щоб поновлювати запаси води пожежно-рятувальним підрозділам. Але ще раз повторюсь, ситуація контрольована.